Ну і нарешті, ключове. Сьогодні найбільша проблема в країні, хто не знає, я вам скажу, масова бідність. Отам експерти дебільні виходять, розказують, українці кожен день ікру їдять. Я не знаю, де вони знайшли тих українців, які кожен день їдять ікру. Да, таких українців чоловік 20 є в країні, може 200. А 40 мільйонів людей хліб без масла їдять. А можливо, і лапу сосуть. Тому що в них немає можливості ні хліба, ні масла. Тому єдина можливість подолати бідність – це піднімати доходи людей. Наша команда наполягає і вимагає від уряду підвищити зарплату. 3 мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату. Мільйони пенсіонерів, які все життя пропрацювали, отримують мізерні пенсії. За нашими підрахунками, мінімальна зарплата 5700 гривень на місяць повинна бути. Мінімальна пенсія 3,5 тисячі гривень на місяць. Мінімальна, наголошую. Для того, щоб зводити ледве кінці з кінцями. Тому єдина можливість долати бідність – це піднімати доходи. Як підняти доходи? Як зробити, щоб українці більше заробляли? Створювати робочі місця. Міняти економічну політику. Міняти грошово-кредитну політику. Вони це роблять? Ні. Ми це пропонуємо робити. Ми зареєстрували в парламенті цілий ряд законопроєктів, які дадуть можливість підняти зарплати, підняти пенсії, відновити економічне зростання, відновити поголів'я худоби на селі, захистити інтереси національного виробника і захистити інтереси людей праці. Що для цього треба робити? Бо мені дехто пише. От ви кажете і нічого не робите. Для того, щоб я зробив, що мені треба? Владу треба. Владу. Влада не для того, щоб на Сейшелах, як середній клас, відпочивати, а для того, щоб захищати національні інтереси України. Тому що, до речі, зверніть увагу, який наш президент везучий. Куди не поїде, скрізь людям везе. Поїхав на Мальдіви, там вже революція. Я думаю, може в Росію його послати, хай там би зробили. Єдина можливість бути сильними, єдина можливість, щоб нас поважали, єдина можливість не жебракувати – це розвиток власної економіки. Це ставка на національного виробника, це ставка на робочих людей. Ми говоримо про економічний розвиток, завтра нікому буде цеглину покласти, на комбайн сісти в поле, врожай зібрати. Тому що трудовий потенціал, висококваліфіковані кадри виїжджають за кордон, тому що там у 10 разів більше зарплати навіть в сусідній Польщі. Тому ставка на висококваліфіковані, освічені, ерудовані сучасні кадри. Як їх тримати? Як молодь тримати в Україні, яка сьогодні хоче виїхати за кордон? Єдина можливість дати шанс реалізуватися в рідній країні, підняти зарплати. Щоб ті гроші, які вони заробляють, давали можливість годувати свою сім'ю. От на це спрямована наша політика.